остаться из игр. Потому что у спорте надо бегать, а у шахмата надо сидеть и думать. Це не спорт, це ігра така. Бо це грають люди. В шахах треба думати і сидіти, а у спорті треба стрибати і бігати. Шахмати – це не спорт, бо тож там треба тільки сидіти, а в спорт треба бігати. Шахмати – це не настольний спорт. Віталіністи – це коли лінивіє б'ються. Балетоніст – це гімнастика у повітрі. Балетоніст – це той, хто плаває під водою. Балетоніст – це той, який спасає бегемотів. Стихлоне плавання – це коли вони плавають на досках. Стихлоне плавання – це коли треба вчитися плавати. Синхронне плавання – це плавання під водою. Синхронне плавання – це плавання на природі. Бобслей – це такі сані. Там можуть поміститись багато чоловік. Бобслей – це коли люди боби. Бобслей – це такий метелик. Бобслей – це бабушки, які розводять бабочок. Тому що фігуристка, вона на коньках, а гімнастка без коньків. Гімнастка робить зарядку, а фігуристки просто гарна фігура. Гімнастка просто спортсменка, а фігуристка просто найгарна форма. У нас займається гімнастикою, а фігуристка – танцями. Водне поле – це коли під водою треба дістати поле. Водне поле – це коли плавати з м'ячем. Водне поле – це просто треба дістати поле під водою. Це... Така ігра, там, де потрібно грати в м'яч в воді. Серфінгіст. По воді він катається на доски. Серфінгіст – такий вид футболу. Це він плаває на хвилях, на воді, на такі доски спеціальні. Це той, який займається серфінгом, плаває по воді. Тому що це називається серфінг. Сноубордіст по снігу катається. Сноубордіст – це той катається на скейті. Він їде на сноуборді. Це той, який катається на сноуборді. Сноуборд – це така доска на колесах. Ігра. Гольф – це коли хтось більше натягнуть гольф. Гольф – це похоже на одяг. Ця гра називається гольф. Гра у гольф – це у когось довший гольф. Гольф – це не грати, можна м'ячики засунути в гольф. Хто більше засунув м'ячиків, тот і побіжив. Це скоріше готувати. Мій вид спорту – це коли приготують скоріше їжу. Не знаю даже. Ну, це такий спорт на льоду. Поіграти на траві потрібно мокра трава і обувь скользка. Мій вид спорту – це хто швидше уберется в кімнаті. І хто швидше уберет, тот і побіжив. Називається уборкінг.